Олександр Миколаївич розказав програму. Ми її вчора слухали і сьогодні, ну, в деякій мірі. Тому в мене пропозиція така. Оте, що ви казали, де буде прибиратися, там раз в тиждень, раз в місяць, що і інші ті моменти, що ви назвали, вони повинні бути викладені в цій програмі. У нас там є мета програми, написано все, але просто навіть чи за кожним курсом треба написати там, припустимо, літом щотижня, зимою, так. І так за кожним пунктом, оце, що ви висловили, його треба вкласти в програму. Надія Катерина, до програми буде прикладений, от дивіться, він вже розроблений, розрахований, тут стоять і терміни прибирання, ну, періодичність, місяця, додаток. Тут все є розписано. Хорошо, Олександр Миколаївич, приймається тільки моє єдно, перейдіть по роботі, це запізнення мене. Запитання депутатів. Що вам депутати? Оскільки були запитання, суттєвих пропозицій не було. Пропонується на ваш розгляд затвердити програму про затвердження програми житлово-комунального господарства та благоустрою в місті Ківерці на 2012 рік. Не буде інших пропозицій? Пропозиція додатку. З цим додатком що ваше? Пропозиція з кусіння газонів зняти, направити на контейнери. Суму визначайте самі. Та я розумію, що тяжко, але треба нам закупляти. Почекай. Ми стоїмо зараз. Коли ми вже, якщо ми готе розглядаємо, я так розумію, що по благоустрою і по капітальних видатках житлового фонду і кладовища капітального, так? Так ми сьогодні проживаємо. То, будь ласка, хай би доповнила Олена Ярославівна, як воно вкладено в бюджеті. Яка сума повністю і так далі. Ну, щоб це вже програму то закрили, я так розумію. Ви нам дали оце суми, тепер ж треба збивати, джерело шукати. Що за рахунок загального фонду, що за рахунок, припустимо, спеціального фонду, що? Хай зразу дасть пояснення, як ми вклали його в бюджет. А за контейнер, я хочу вам сказати іншого роду питання. Скажіть мені, будь ласка, ви живете у комунальному будинку, чи ви живете, маєте свій? Ні, я в от я хочу вам що сказати. Я живу в комунальному будинку, повірте. Якщо своєчасно мусор не вводиться, то я того контейнера біля хати не хочу бачити. І так само в нас стоїть питання усіх, хто живе в комунальних будинках. Ну, тому що це розводиться сміття, розводиться. Ще сьогодні Космина дивиться на мене, так, в їхньому будинку то заплановано 0,5 уборщиці. Там ходить уборщиця прибирає з комунального будинку. А в нас не прибирає ніхто коло того контейнера. Тому я рахую, що це не є такою потребою, бо його можна через тариф вкласти і купляти комгоспу, по госпрозрахунку ті контейнери. Фінансування програми в повному обсязі, в тому числі два джерела фінансування – загальний фонд і спеціальний фонд. По загальному фонду ми виділяємо 632 400 гривень за рахунок доходів так званого другого кошика, тобто власних надходжень. І спеціальний фонд. Спеціальний фонд мається на увазі надходження від збору за першу реєстрацію транспортних засобів. Крім того, в цьому році вперше нам буде йти субвенція із державного бюджету. Сума велика – 968 39 тисяч. Тобто субвенція на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Тобто це цільові кошти. Вже сьогодні ми отримали розподіл помісячний. Кошти розподілення рівномірно. Майже до скільки роботи спецфонду? Із спецфонду 313 600 гривень ми направляємо на цю програму. Якраз тих коштів 268 із субвенції? Ні, із збору за першу реєстрацію. Збір за першу реєстрацію у нас 459 тисяч. Запланований субвенція 968. Крім того, бюджет розвитку 412 300 гривень. Оце про що ми вели мову? Кладовище 70 300, капітальний ремонт будинків і реконструкція житлового фонду. Повністю ми фінансуємо за рахунок надходжень бюджету розвитку. Андрій Павлович, 134, а плюс 313, і плюс 459, так? 632 400, плюс 313 600, і плюс 412 300. Оце закривається 1 368 по програмі. 1 368. Ну це кошти і загального фонду, і транспортного збору, і бюджету розвитку. Так, там і капітальні видатки.
Ще питання. Ще питання. Немає більше питань, депутати? Значить, є проєкт рішення вас на руках. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Дякую, рішення прийнято.